Тутунаро? Где Тутунаро? Где он?
секунду. Bun,
Сима, хто йде з образ проєкту, вроді бачить, що як ти зловити, от мене родині. Аша, Бог є. Скільки ромянці вийдемо в минуту? Аша, вон Дима, вон, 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 вон. А що ти не болівує, що ти не болівує? Ну, дати дима ще. А що це ламина? Ламина, є мина, є мина, є пчора, як ще? Всі президенти Толокар Олександр. Рєдня. Папа вам приведет Лунгу. Бачу Афанасій. Всі приготежні Русу Андріан Дряхне Вадим. Глухонемой. Он не слышит. Так, Фэн, куда ты вышел? Он как позидор ждет мотель. Есть такое дело. Да. Ну, здесь свистят, все, совсем свистят. Сашеви, ну ти пока, пука ще шахтяту, жінку дати дізянуть. Ну ти будь, кому ще ти, май команду так. Thank you.
Thank you.
последний полчаса. Thank you.
64 кілограми. Пендя, і раз он. Yeah.
Середина тут интересно. Тут на море, тут на море. Ай, Ромка, ты дождь, раньше проворма!
готовился в Кокова, в Мартан. Pentru mobilizare.
Мандраза. Виктория Оптиня Собченко. Я хочу заканчивать, давай, ну не хочешь.
сегодня. Він контр артикуляції Віктора Овціня, Пашкевський Георгій Хинчеш. Дензіч, Патру, Амбастру, Перерошу. Yeah.
такий механізм промисадки. Кого хороше? Семен Іванович. Спасибо. Обязательно приводим 20 пунктов чемпионата Республики Молдова.